У Миколаєві вантажаться 3 мікроавтобуса, 50 хвилин дороги і делегація в селі Степанівка, що на Херсонщині. За попередньо сформованими списками людям видали набори засобів особистої гігієни. Там гігієнічні набори, звичайно. Салфетки, рушники, жіноча гігієна, також одна щітка, зубна паста, кінка для гоління, ну, мило. Розчисочка є, креми для рук. Водночас з населенням працюють юристи. Ця ділянка Херсонщини внаслідок підриву Каховської ГЕС була підтоплена. Посадили картошку, картошка вся ушла. Ну, нету. Ні помідор, нічого. Ні. Ну, залишилися огірки, хоч огірки вже накатаю в цьому году. Більше дізналися, що де можна, ну, все це оформити, тому що дитина маленька, з криші тече, треба якось щось робити. Правники спілкуються з селянами, нотують їх проблемні питання, консультують щодо документування пошкодженого майна та компенсацій. Дуже багато запитань, як успадкувати пошкоджене майно, тому що, ну, не встигли, наприклад, успадкувати, або такі трапились події, що людина померла і треба успадковувати, а майно вже пошкоджене. Так само звертається по справу власності. Не у всіх людей оформлено належним чином право власності, запитують, яким чином це все оформити. Благодійники рушають далі. Це одна з підтоплених багатоповерхівок в місті Херсон. Тут також шикується черга за допомогою. Надія говорить, що з першого поверху 9-поверхівки її евакуйовували на човні. Зараз в квартирі жінки замість шпалер поклеєні газети. Оце все. Ось дивіться, як меблі. Дивіться, гляньте. Бачите меблі? Ось все. Порозкладалися все. Грибок всередині. А ми викинути не можемо. Замість ящиків, бачите, коробки поставили. Нема де що покласти. Оце ми так живемо. Це води було, батареї. На місці збору паралельно з соцпрацівниками та юристами працюють психологи. Моя задача – це кризове втручання, кризові консультації. Коли людина впадає в стрес, моя задача – вивести її з цього стресу. Почали 3 тижні тому, і ще 2 тижні ми будемо працювати на постраждалій території. Сьогодні ми роздали 153 гуманітарні пакети і плануємо так роздавати ще декілька днів поспіль. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина, Херсонщина.